Політики та дипломати, громадські активісти та прості люди не залишилися осторонь дня народження Сенцова. Олега активно вітають в соцмережах, де запустили кілька флешмобів. Президент України на своїй сторінці у Фейсбук, вітаючи Сенцова, вчергове наголосив: Україна гуртує весь світ навколо його звільнення і тиску на Москву. Ім'я кремлівського бранця сьогодні лунає з усіх впливових міжнародних трибун. На останніх самітах НАТО та Україна-ЄС звільнення Олега Сенцова, Романа Сущенка, Володимира Балуха та всіх українців, яких утримує РФ, було серед пріоритетів. Міністр закордонних справ Павло Клімкін у Твіттері виклав фото червоної троянди на фоні слова «Фрідом» – «Свобода». Хочу особисто потиснути вашу руку дуже-дуже міцно. І бажаю вам і нам всім перемоги. На сторінці посольства України в Росії виклали профіль кінорежисера, який посміхається навіть через колючий дріт. А у Твіттері запустили флешмоб до зустрічі Трампа з Путіним 16 липня в Гельсинкі. На ньому президента США просять помити руки після потиску заплямованих кривавих рук російського лідера. Привітати Олега Сенцова з днем народження прийшли кілька десятків людей у Черкасах. На центральній площі міста учасники акції розвернули плакат англійською мовою «Збережи Олега Сенцова» і зачитали листа, якого відправлять режисеру в колонію. Ми дуже вдячні тобі за цю складну справу, яку зараз робиш ти. Один за всіх. Пробач, якщо те, що зараз робимо ми, недостатньо для того, щоб звільнити вас всіх 64. У нас в Черкасах є чудовий молодий кінофестиваль «Кіношот». Ми чекаємо тебе в гостях на ньому вже цього літа. А Фейсбук-спільнота «Сейв Олег Сенцов» на своїй сторінці запустила флешмоб. Кожен бажаючий може сфотографуватися з портретом кінорежисера, додавши до нього хештег «Сейв Олег Сенцов». Фото можна завантажити на сторінку. За кілька годин тут назбиралося біля півсотні світлин з усіх куточків України та світу. Не залишився осторонь акцій і колектив каналу АТР. Василь Полотай, Заман, АТР.